До інших тем. Україна має всі шанси на стрімкий економічний розвиток. Про це сьогодні говорять на Київському міжнародному економічному форумі. До столиці з'їхались сотні бізнесменів, інвесторів та громадських діячів. Був і спікер, ім'я якого до сьогодні тримали в секреті. Хто цей таємний гість і які економічні перспективи матиме Україна, на думку учасників форуму, розкаже Марія Петрик. На екрані десятки запитань про майбутнє українською та китайською. І не випадково. У залі серед найочікуваніших гостей форуму найбагатша людина Піднебесної. Засновник найбільших торгових інтернет-платформ Alibaba та AliExpress Джек Ма. Хороший вчитель той, хто мріє, щоб його учні були кращими за нього. Він легко та невимушено відповідає на все. Розповідає, як, працюючи шкільним вчителем, ризикнув і створив невеличку компанію, яка сьогодні приносить йому мільйони доларів. Джек Ма переконаний, найкраща інвестиція в людей та інтелект в будь-який час та в будь-якій країні. Надихати людей, аби вони працювали над інноваціями. Ось секрет. Потрібно створити умови, щоб твої працівники на роботі почували себе як вдома. Дайте їм те, що вони хочуть, і ти неодмінно побачиш результат. Якщо не любиш справу, якою займаєшся, нічого не вийде. Умови, за яких хочеться працювати в Україні, називає президент Володимир Зеленський і особисто гарантує захист і українським, і міжнародним інвесторам. Коли кажуть, що наші шанси невисокі, коли нас недооцінюють, все це додає нам дійсно адреналіну, додає рішучості та сили для потужного економічного стрибка. Ми чудово розуміємо, що нам потрібно. Це рівні правила гри для всіх. Очищення судової системи, подолання корупції, діджиталізація процесів, реформа освіти відповідно до викликів 21 століття. За прогнозом економістів, до 2050 року європейські країни мають наздогнати за розвитком США та Китай, навіть якщо ті не стоятимуть на місці. Розробка цифрових систем та програм – одна з пріоритетних в Україні. Ось дивіться, українці розробили програму, яка дозволяє передбачити, коли ось цьому, наприклад, пристрою може знадобитися ремонт. А ще в телефоні можна слідкувати, хто та коли його обслуговував на вашому підприємстві. До України у найближчі роки зайде потужний інвестор, і до 2021-го наш ВВП сягне 4%. А що більше між інвесторами буде конкуренція, кажуть у Мінекономіки, то вигідніші умови Україні вони запропонують. Чим більше у нас доходу, тим більше з нами хочуть працювати. Чим більше з нами хочуть працювати, тим більше у нас торгівлі. Чим більше у нас інвестицій, тим більше у нас роботи. І для того, щоб залучити таких інвесторів, і організували такий форум. Форум – это та площадка, где разные бизнеса, разные сообщества встречают, делятся своими знаниями, делятся своим опытом и создают новые продукты или просто улучшают процессы. Я верю в экономический рост, просто надо не бояться идти вперед, не останавливаться, искать возможность ошибаться, делать выводы и идти снова вперед. Енергетична незалежність України – окрема тема. Профільний міністр хвалиться здобутками у розвитку зеленої генерації, але каже, треба переписувати енергетичну стратегію. Та, мовляв, не працює. Тож галузь на порозі великого переобліку та збільшення видобутку вітчизняного газу та вугілля. Україна на сьогодні не використовує ті запаси, які в нас є. Енергетичні ринки мають бути ефективні. Коли у нас є різні ціни на електричну енергію або різні ціни на газ, це дає можливість зловживань та корупції. Рівні права, рівні ціни, конкурентні умови, відсутність distortions на ринку. Та у дискусію про енергостратегію міністр участі не брав. Поїхав. Тож із зауваг спікера від компанії ДТЕК гендиректора Тімченка не чув. Той наголосив, щоб інвестиції у відновлювану енергетику, в тому числі і іноземні, не припинялися. Україні варто визначитися, що із зеленим тарифом і чи закуповуємо кіловати в країни-агресора. Для цього потрібен понятний, прозрачний, стабильные правила игры. И национальный бизнес, и западные инвесторы способны вкладывать достаточно большие деньги в построение энергобезопасности. Увеличение объемов добычи газа, увеличение объемов добычи угля, дальнейшее строительство зеленой генерации и так далее. Говоритимуть про бізнес та співпрацю і завтра другий день форуму відкриватиме прем'єр-міністр України. Марія Петрик, Микола Антофійчук, Валерій Савицький та Богдан Стрілець. Сьогодні канал «Україна».